Могутня людина, яка накриває всіх величезною кривою тінню. Дідусю? Чим я можу допомогти вам, Софія? Мого дідуся вбили. Легенда померла. Леонідес мав багато впливових друзів, а ще більше впливових ворогів. Можливо, вбивця й досі в будинку. Я боюся Чарльза. Ви не шпорка Софії? Знав я одного з Гейвардів. Нічогенько жив, доки не вбили. Ці люди народилися у розкоші і вважають, що інші цього не гідні. Вона чорна вдова. Я б її власними руками придушив. То ви хотіли б, щоб Бренду повісили? Ви перекручуєте мої слова. У нас дуже стара і могутня родина, Чарльза. Гадаю, буде ще одне вбивство. Як думаєте? Бути частиною такої родини важко. Ми безжальні. Ось що буває, коли той, кого ти понад усе любиш, водночас і є тим, кого ти понад усе ненавидиш. Впевнена, ви мене розумієте. Софія, припини! Інакше вас би не було у цьому будинку. Як виглядають вбивці? Як ви? Як я? Як будь-хто з нас? Палкі, холоднокровні. Вони мають спільні риси. Самолюбство, відсутність співчуття. Убивця відчуває себе вищим за правила та закони, написані для простих смертних. Під ваш опис підходить кожен член цієї родини. Кривий будиночок.